Якщо ми посадку здійснюємо восени чи весною, різниці немає, ями все рівно повинні бути підготовлені краще восени. Під всі плодові дерева ми готуємо стандартні ями. Це на родючих ґрунтах глибиною 50 см і шириною 60 на 60. Буває так, що піщаний ґрунт, то ями копаємо глибше, метр на метр на метр, робимо подушку з глини 20 см, утоптуємо і потім засипаємо вже родючою сумішу. Краще перед тим, як садити дерева, щоб ділянка була зорана чи перекопана, і додаємо добрива з розрахунку 6-7 кілограм на метр квадратний гною, 60-70 суперфосфату і 30 грамів калійної солі. Коли викопуємо яму, родючий ґрунт з верхнього шару складати на один бік і менш родючий, от бачите, глина, складаємо в інший бік. На дно ями висипаємо 6-7 кілограмів перепрілого гною і додаємо сюди ж землю з родючого шару або завезена окрема земля. І добре перемішуємо в ямі цей ґрунт з перегноєм. Тепер робимо подушечку ще з верхнього шару ґрунту, щоб не попалити коріння. Якщо свіжий гній або перегній, і встановлюємо саджанець з таким розрахунком, щоб після того, як ми його посадимо, це стосовно черешні, вишні, всіх кісточкових, місце щеплення було на рівні з ґрунтом. Корінці при садінні можна трошки і підрізати, освіжити великі корінці. Або навіть в ямі можна отак от і підправити. І засипаємо ґрунтом з верхнього шару. Потім можемо додати із глибини ями. Якщо земля не родюча, то краще завести чорнозем і яму засипати вже чорноземом. Добре утоптуємо ґрунт. А тепер можна залити водою. Додаємо в лунку не менше, ніж 30 літрів води, так, щоб повністю стояла вода в лунці, щоб витіснити повітря повністю з ями і ґрунт щільно прилипав до корінців. Тоді деревця краще. Ось місце щеплення. Воно повинно бути на рівні з ґрунтом. Тобто ми зараз можемо підсипати ще. Краще, щоб повністю війшла вода. Ми можемо припідняти, поки так от відрегулювати місце щеплення. Замульчувати або сухою землею, або перегноєм. Головне, щоб залишилася лунка. Обов'язково треба кілочок встановити і підв'язати саджанець, щоб їм не хилитало. І не білити деревця, а краще агроволокном чи якимось матеріалом, типу мішки для сміття, в епіцентрах продаються, в різних господарських магазинах. Обмотати, оці всі кілочки можна зв'язати отак от і повністю обмотати.